Це Філ Шапіро. Сьогодні я маю привілей поговорити з Дей Аль-Мухаммад, яка є пристрасним кінорежисером тут, у Вашингтоні, окрузі Колумбія. І вона є творцем серії фільмів під назвою «Ренегати», яка буде показана в ці вихідні в центрі Кеннеді, а потім його покажуть у повному обсязі цього вікенду, а потім тиждень за тижнем на PBS у жовтні. Дей, дуже приємно з вами познайомитися. Розкажіть нам трохи про серію, як вона виникла. Звичайно, я б із задоволенням. Отже, «Ренегати» – це серія з 5 короткометражних фільмів тривалістю від 10 до 12 хвилин, які насправді призначені для цифрової аудиторії. І те, що вони роблять, це демонструють життя різноманітних, маловідомих історичних постатей з інвалідністю. І, зокрема, досліджуючи їхній внесок у американське суспільство та ці унікальні елементи. Культури інвалідності. Отже, частина цього полягає в тому, що, якщо подумати, один з 4 дорослих сьогодні в Америці має інвалідність, і якщо ви почнете дивитися на сім'ї, в яких є член з інвалідністю, то це знижується до 1 і стає більш поширеним. 1 з 3, правильно. І ми говоримо про речі, які, ви знаєте, ми зазвичай асоціюємо з користувачами інвалідних візків або людьми, які сліпі чи глухі. Але ми також говоримо про такі речі, як хронічні захворювання, ВІЛ та СНІД, розсіяний склероз, діабет. І що це таке, якщо ви подумаєте про те, як ми розповідали історії про інвалідність і про це як про спільноту? Це зазвичай або майже історія жалю, або це інший елемент подолання, як ця жахлива трагедія сталася зі мною, і тепер я її подолав. І моє життя, знаєте, краще, ніж було раніше, і факт у тому, що жодне з цих тверджень насправді не відповідає реальним людям. Отже, одне з того, що ми хочемо зробити, це розповісти неймовірні та цікаві історії, щоб захопити динамічні елементи цієї спільноти. І так само, як ми лише зараз фіксуємо фрагменти історії жінок або історії расових та етнічних меншин, інвалідність є такою ж. І, власне, це те, чим є «Ренегати». Б'юся об заклад, що серія фільмів буде дуже цікавою для вчителів та бібліотекарів. І я читав у публічній бібліотеці, де працюю в Такома Парк. Там була жінка, я думаю, з Англії, яка написала книгу про інвалідність, і вона була просто чудовою. Це розширило моє мислення, допомагає мені думати про речі, дає мені можливість уникнути того, щоб потрапити в незручну ситуацію. Приємно провести день, не потрапивши в незручну ситуацію, знаєш. Це просто робить мене більш усвідомленим, комфортним. І щасливим, що я живу в світі з людьми з інвалідністю. Абсолютно. І, як я вже сказав, ми хочемо охопити весь спектр. Тому ми зробили пілотний проєкт у 2021 році. І ми говорили про Кітті О'Ніл. Вона була сміливою каскадеркою та гонщицею. І протягом більше ніж 30 років, впродовж більшої частини 70-х, вона утримувала рекорд швидкості на суші серед жінок. І я скажу людям, що я уточнив, що вона встановила рекорд швидкості для жінок. Тому що вона зробила перший заїзд у пустелі Альберт в Орегоні. І вона перевищила старий рекорд більш ніж на 100 миль на годину. А потім вони витягли її з автомобіля, бо боялися, що вона поб'є чоловічий рекорд. Ах. І вона була не лише гонщицею, яка встановила жіночий рекорд, а й каскадеркою. Вона була дублеркою трюків для Лінди Картер, яка грала чудо-жінку, та для Лінці Вагнер, яка була біонічною жінкою. І вона зробила все це. Смерть у ній, вау. І ніхто не думає про те, що, знаєте, є жінка-диво, ви знаєте, сонячний диявол, який був глухим. Я маю на увазі, це ті історії, які ми хочемо, я хотіла їх зафіксувати, тому що це не ваша звичайна історія. Це люди, на яких ви дивитеся і думаєте, гей, це досить круто, і це ті частини та наративи, яких нам справді не вистачає. Є жінка в Балтиморі, і в неї близько 300 патентів. Вона гарна молода жінка, молода мама. Я думаю, їй близько 40 років, може 45 максимум. В будь-якому випадку у неї близько 300 патентів в IBM. А потім IBM каже, що вона генеральний директор IBM.
Співробітник, жінка з найбільшою кількістю патентів. Я сказав, знаєш, просто почекай, ти збираєшся прибрати це жіноче, бо вона просто, вона постійно вигадує нові речі. І якщо хтось думає, що може її перевершити, їм варто, знаєте, уважно подивитися на себе, бо вона попереду, у неї чудова TED-лекція. Жінка-винахідник. З IBM живе відомий Балтиморі. А потім, скажи мені, я думаю, ти розповідав мені про Docs in Progress. Ти заходив до Docs in Progress у Silver Spring. Так, насправді. Тож, вірте чи ні, але моє кіномистецтво почалося. Я насправді писав раніше, ніж займався короткими оповіданнями та романами. І час від часу, знаєте, ви натрапляєте на історію, яка не підійде для книги. І це насправді була історія про громадянську війну. Ніхто не хоче читати ще одну книгу про громадянську війну. І я подумав, що було б чудово зробити це у вигляді фільму. Отже, ідея полягала в тому, чи можу я зробити це у фільмі. Тепер, як сліпа людина, я з моїм собакою-поводирем, я думаю, хто сприйме мене серйозно, коли я скажу, що хочу зняти фільм. І я насправді записався і пройшов курс з кіновиробництва в Docs in Progress. І я зайшов туди, і ніколи не було жодних сумнівів у моїй здатності це зробити. Це було дуже схоже на те, що ми не знаємо як, але ми розберемося. І насправді було те ж саме, коли я зайшов до жінки в кіно та відео. Знову ж таки, я зайшов, я і собака-поводир, і ніколи не було питання, чи належу я сюди чи ні. Звичайно, я належав. Це було просто, о, як же це зробити? І я зустрілася з цікавістю, спільним інтересом і залученням. І тому вони були зацікавлені в мені, як у кінорежисерові, а не турбувалися про те, що я можу і не можу зробити. І так, з самого першого заняття в Docs in Progress з'явився трейлер мого першого фільму «Корпус інвалідів». А потім, після зустрічі в Women in Film and Video, коли я закінчила фільм, я отримала можливість зустрітися з Кейт Пірсон на Maryland Public Television, і вони є великими прихильниками місцевих кінорежисерів. Цей фільм, врешті-решт, вийшов в ефір на громадському телебаченні. Тому в багатьох відношеннях я можу абсолютно приписати свою кар'єру таким організаціям, як Docs in Progress та підтримка MPT для місцевих кінорежисерів. Ось звідки все почалося. І звідти з'явилася впевненість у створенні цих більших ідей, що чудово. Мені випала нагода зустрітися з Ерікою, яка є однією з співзасновниць Docs in Progress. Вона авторка книг, і вона провела справді цікаву лекцію про книгу всього місяць тому. В Грінбелті, штат Меріленд, саме там вона живе, і вона була в публічній бібліотеці. Отже, я знову зацікавився Docs in Progress. Вона була співзасновницею цього проєкту. А потім я думаю, вона пішла після приблизно 10 років. Це величезна робота. Я думаю, вона була виконавчим директором. Коли я проходив заняття там... Ти, так, дуже приємна людина, дуже легко її полюбити. І в неї була захоплена аудиторія. На її виступі про книгу в бібліотеці вона говорила близько півтора години. І час просто пролетів. Це чудова книга. Так, ти читав, ти бачив книгу про креативну впевненість. Так, це дуже хороша книга. Так, я її читав. Так. Чи є ще щось, що ви хотіли б додати? Мені цікаво, якими були ваші досвіди в системі публічних бібліотек? Насправді я великий фанат бібліотек. Я такий великий фанат бібліотек, що одружився з бібліотекарем. О, ні. Отже, в багатьох відношеннях публічна бібліотека є однією з найменш оцінених найпотужніших установ, які ми маємо в цій країні. Якщо подумати про цю ідею, це місце, куди ви можете піти і отримати безкоштовні знання. І ми вже не говоримо про книги, правда? Це місця, де є книги, аудіокниги, CD, фільми. Це місця, де ви можете отримати доступ до комп'ютерів і Wi-Fi. У сільських районах це центр, правда? Є місця, де люди можуть збирати інформацію, де можуть проходити місцеві групи та зустрічі,
Є бібліотеки, які мають простори для створення, є бібліотеки, які віддали частину свого простору для офісів працевлаштування, де люди можуть отримати допомогу в покращенні своїх навичок або в пошуку роботи, вірно. Отже, в багатьох відношеннях вони стали цим центральним місцем, яке може надати багато послуг, зокрема для людей, які можуть не мати можливості отримати їх або дозволити собі в будь-якому іншому місці чи будь-яким іншим способом. І в багатьох відношеннях це зробить бібліотеки дуже потужними, але в багатьох відношеннях вони також дуже недооцінені, дуже маловідомі та дуже недостатньо фінансовані за те, що вони роблять. Тут у Меріленді у нас досить сильна бібліотека для сліпих, чи не так? Так, насправді... Це справді чудово. Насправді, я був там, і я бачив, що в Меріленді є один, тому що я отримав аудіоматеріали з цього. Але той, що в Вашингтоні, округ Колумбія, насправді теж дуже хороший, тому що я був у бібліотеці Мартіна Лютера Кінга і бачив багато обладнання. Так, бібліотека МЛК. Я дуже вражений продуманістю їхньої колекції та якістю їхнього персоналу. І вони постійно проводять навчання, знаєте, безкоштовні майстер-класи з цього, того і іншого. Це дійсно вбудовано в їхню діяльність. І я гадаю, ваша серія фільмів також є спробою. Давайте впровадимо інвалідність. Просто впровадимо її. Це частина нашого життя. Це частина життя кожного. Якщо ви зараз не маєте інвалідності, ви її матимете. Так, так, це є. І це велика частина того, що ми вважаємо американським життям. Так, Кітті О'Ніл є чудовим прикладом, коли мова йде про рекорди швидкості на суші. Та про те, наскільки ідея чудо жінки є всюди сущою в країні, і вона була частиною цього. І те ж саме стосується багатьох інших людей, яких ми маємо. І ви згадали, наскільки корисним це буде в класах. І однією з речей, які ми зробили, є партнерство з навчальним медіавідділом PBS. І вони насправді розробляють навчальні програми для 9-12 класів з обговорювальними питаннями та концепціями, які можуть працювати з фільмами, для роботи з молоддю. Так, я думаю, що спосіб, як це зробити, полягає в тому, що у вас є фільм, а потім є супутні навчальні матеріали, які надаються вчителям. І вчитель та школа просто повинні приєднатися. Вони не обов'язково повинні бути. Це не є обтяжливим з точки зору нової роботи. Вони просто кажуть, гей, знаєте що, ми приєднуємося. Так, і ідея полягає в тому, що це створено для того, щоб вписатися в існуючі навчальні програми. Адже коли ми говоримо про вивчення історії, громадянських знань та подібних речей, це є частиною самого світу. Просто ми ніколи не думали про інвалідність. Історик Дуглас Бейнтон колись говорив, що інвалідність присутня в історії скрізь, варто лише почати її шукати, але помітно відсутня. В історіях, які ми пишемо, отже, я вважаю, що одне з тих, що ми намагаємося зробити, це вписати це в ці історії. Не через якісь політичні уподобання чи будь-яку агенду, а тому, що це було там. І саме це ми хочемо зробити. І справа в тому, що зараз у системі державної освіти цього дуже не вистачає. У 21-му або 22-му році було проведено опитування, і в основному в школах з 1 по 12 клас. По всій країні більше 50% вчителів, які відповіли, сказали, що ніколи не проводили урок або частину уроку, яка безпосередньо стосувалася б теми інвалідності, а ще близько 36%, тож тепер ми маємо не більше 80%, сказали, що вони викладали це, можливо, один або два рази на рік. Із тих людей, які це робили, 80% сказали, що їм доводилося створювати свої домашні плани уроків, тому що вони просто не могли знайти матеріали ніде. І тому це наш спосіб спробувати забезпечити це. Чи було важко вибрати фільми? Так, адже є так багато дивовижних людей. Як тільки починаєш шукати, знаходиш ще більше людей. Скільки людей чули про Кітті О'Ніл? Один з інших, хто буде показаний 1 жовтня, це Джуді Лін Дель Рей, жінка з карликовістю, яка просто революціонізувала світ наукової фантастики. Вона була редактором. І справа в тому, що ти знаєш, хто написав книгу, так, автор. І ти можеш знати видавця, але ніхто ніколи не звертає уваги на те, хто є редактором книги,
Але якщо я скажу вам, що вона редагувала роботи таких людей, як Артур Кларк, Айзек Азімов, Філіп К. Дік, вона навіть була редактором для цього маловідомого романізації фільму під назвою «Зоряні війни». Вау! Насправді, вона дізналася про це ще до виходу фільму, купила права на нього, і вони випустили цю книгу за кілька місяців до виходу фільму, тому що вона знала, що це буде великим. І знаєте, коли вона тільки починала, наука фантастика була, так би мовити, нішевим жанром, так? Знаєте, вона народилася в 1943 році. І от в той час це була просто нішева річ. А тепер, якщо подивитися на ідею наукової фантастики та фентезі, то вона скрізь, правда? Я думаю, що до липня цього року 8 з 10 найкасовіших фільмів були або фентезі, або науковою фантастикою. В тій чи іншій формі. І так, те, що вона зробила, і Del Rey Books, який названий на її честь, став одним з таких потужних видавництв наукової фантастики та фентезі. І все це завдяки одній жінці. І справа в тому, що я, як би це сказати, не знав цього, а я великий фанат наукової фантастики. І це дивовижно, щоб подумати про вплив, який мають деякі з цих людей. Вона є ще одним прикладом, про який просто не думаєш. Мені цікаво, чи знаєте ви, чи доступні якісь із цих фільмів також у форматі аудіокниги? Наскільки я знаю. Тож ні, ми просто, наразі ми тільки почали з короткометражних фільмів, вони мають аудіоопис, це забезпечено. Це цікаво. Я думаю, що для досягнення найширшої аудиторії було б непогано, щоб цей матеріал був доступний у форматі подкасту, щоб люди, сім'ї могли слухати його під час поїздки на машині у відпустці. Це як, знаєте, ми у відпустці, до речі, давайте послухаємо щось. Знаєте, так, також є цікаві можливості для розмов, коли сім'ї в машині і батьки можуть мати більше вільного часу, ніж зазвичай, у напружений робочий тиждень. Отже, дуже вірно. Так, ні, я хотів сказати, що ми ще не думали про це. Тож, зараз ми тільки починаємо. І, як я вже сказав, це просто короткометражні фільми. І я думаю, що ми сподіваємося зацікавити людей цими особами, щоб деякі з них сказали, гей, можливо, нам варто детальніше дослідити цих людей. Можливо, деякі з них заслуговують на повну біографію. Щоб дійсно заглибитися і визнати їхній вплив. Так цікаво. Дуже дякую. Я розмовляю з Дей Аль-Мухаммад тут, у районі Вашингтон, округ Колумбія. І я гадаю, що трансляція буде національною, так, на PBS. Так, ви можете знайти це на вебсайті PBS. Просто шукайте під American Masters «Ренегати». О, я люблю American Masters. О, дайте мені сказати, це найкраще, що є на телебаченні. Знаєте, American Masters. Я обожнюю цю серію. Дуже дякую. До наступного разу. Па.